На складі побутової хімії в Одесі сталася пожежа. Сигнал про займання на околиці міста в районі єврейського кладовища надійшов на лінію 101 після опівночі. Вже через 11 хвилин на місце пригоди прибули пожежники. Їм вдалося локалізувати вогонь до того, як він поширився на інші споруди. Як зізналися рятувальники, гасити пожежу було непросто, оскільки до моменту виклику вогонь вже встиг поширитися на площі 2000 квадратних метрів. До того ж, поруч зі складами не було гідрантів. Через 3 години після виклику вогонь погасили. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Було подано підвищений ранг виклику. До гасіння пожежі залучалось 19 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 90 чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів та керівного складу Головного управління ДСНС України в Одеській області. Наразі інформації про жертв та постраждалих немає.